Учениця Тернопільської української гімназії імені Івана Франка Христина Спільник у міжнародному конкурсі знавців української мови імені Петра Яцика бере участь всьоме. Минулого року дівчина виборола друге місце у конкурсі на всеукраїнському етапі. Цьогоріч сподівається на перемогу. Конкурс Яцика, він мені здається характерний тим, що завдання дуже гарні, цікаві, їх просто приємно робити, бо олімпіада з мови, літератури, там вже таке, теорії більше, а конкурс Яцика, він власне, там практику, треба практично застосовувати мову, там в основному про те, які помилки часто допускають люди, і тому мені дуже подобається власне завдання, які дають на конкурсі Яцика. Учасники міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика зізнаються, щороку рівень конкурсу зростає. Однак це ще більше заохочує їх брати участь і випробовувати власні сили. Минулого року завдання були досить складні, але я думаю, що цього року я знову піду і спробую все ж таки дістатись трохи далі, ніж до обласного конкурсу. Цей конкурс – це для мене насамперед можливість самовдосконалитись і доказати самій собі, що я вмію і можу. Конкурс імені Петра Яцика проходить у 4 етапи за олімпійською системою – шкільний, районний, обласний та загальноукраїнський. Показати свої знання з української мови мають змогу школярі та студенти не лише з України, а більше як з 25 країн світу. Як правило, це діти, ті, що зголошуються, пишуть у нас в гімназії. У нас 650 дітей, десь близько 85 дітей. Сьогодні ми їх розділили на 3 такі групи, менша, середня і старша. От, власне, вони почнуть боротьбу за перемогу. Хочу сказати і потішитися, що Тернопільщина взагалі має гарні результати, і, зокрема, українська гімназія на всеукраїнському минулий рік мали друге місце. Не дотягнули, така Христинка Спільник завоювала друге місце, і ми тішимося. Акція надзвичайно важлива, особливо в наш час, в теперішніх умовах, коли українська мова, виявляється, потребує захисту в Україні. Сьогодні ми також відкриваємо і тиждень української мови в нас у гімназії. Будуть проходити і відкриті уроки, і різноманітні конкурси, заходи, концерти, всі присвячені власне захисту української мови. А завершиться тиждень таким форумом на захист нашої мови, на якому ми висловимо свою громадянську позицію. Підбиватимуть підсумки міжнародного конкурсу імені Петра Яцика традиційно навесні.